Всем добрый день. Сьогодні така погодка після дождя. Сыровато, легенький вітерець, ну там трошки шевелиться. Стоять два мурчика і красний. Не високо так, посередньому. Не хочуть. Вітер слабенький. Надо посильнее. Посильнее надо вітерець. Наші цыпляна. Тут потихоньку. Банда голошейків. Вже підростали. Бролики. Сделали такий загончик для вольєра, щоб кури не мішали. Щоб не мішали. Не хочуть йти вгору, стоять так. Не на большой висоті, но стоять. Сделали собі такий. Кресло поставили. Буде там айву уберемо, поставимо ще один такий самий вольєр. Це буде така танцплощадка для голубей. Так, ну що, ці сідають. Ці сідають. Зараз будемо заряджати когось другого. Добавили ще двоє. Жовтенький і чалдончика. Ото. Хай на хвості стоять. Вгору не йдуть. Ну і так. Стоять там вгору. Невисоко. Невисоко. Зараз добавить тут это удочкой так им помотылять. Може вот так вони пойдут, ну нифига. Ветра нет. Такой слабый. Слабенько сьогодні. Слабе діло. Пара мурчиків. Це виводний. А це Саші газовщика з Кривого Рогу. Трошки вперед іде. А це виводний стоїть. Ну, то ще може блукати. Хату стару шукати. Це в нього втора-третя подкидка. Ще він шалтай-болтай. Подивимося, що він буде так шалтай-болтай, то піде на холодець. Должен стояти як ось мурчик. Стоїть як прив'язаний. А той дергається. Подивимося. Це він тільки в Саші нічого не ганявся. Сидів, не провірявся. Подивимося, що він. Буває таке, що поганяєш 2-3 дня, потім він починає держати двір, все. Ну ветра фактично нема. Вон. Так, ладно. Так, добавив ще це красненьке. Молоде.
і безхвостик. Сиве, білохвосте, там воно дві середочки. До цих добавив і красненько все з молодих. Дивіться, що вони будуть показувати. Що вони будуть балуватися без вітра, як вони себе ведуть. Ветра нету. Тихо, тихо, спокійно. Що вони покажуть нам? Той мурчик худо блукає. Трошки. Ну, ще він не судіть рано по ньому. Ще він не льотаний. Ну хорошо, хай поки сідають. Ще парочка. Маріупольський смоляний по дві, думав, голубочка буде голуб. І ржавобока, чи горобинобока, горобина ряба, короче, ряба. Прошлогодня. Самка ну чуть не несеться, не знаю. Не несеться, то вона в мене за тренера тепер працює. Работает за тренера. Щоб молодіж подимати. Ну вже вони літали, звісно. І маріупольський цей самець. Думав, самочка, а вони не хрена. Поперли. Хорошо. Условия одинаковые. О, ветра ничего не колышется. Там воно, акація еле-еле щось питається шататися. А вони воно вже на полгори вихватилися. Що значить виганяні. От. Ну трошки болтаються, наче як зі сторони в сторону. Ну, кругів, звісно, не дають, наперед не йдуть. Стоять. Зі сторони в сторону впертись щось треба. Шукають вітер. Вовік, оце по маріупольським, по тим смоляним, білохвостим. О, я дуже ними довольний, що ти мені давав. Молодіж взагалі отлично. Летить, стоїть там, бач, горобина бока в сторону болтається, то вправо, то вліво. А той самчик стоїть на місці, не болтається все одно. Хоч і вітра немає. Геть тиха погода. Трошки щось там тіліпається. Рука вже надоїла держати. Ще й дощик прокрапує потихоньку. Там воно. Вже посідали на яєчки некоторі. Твою мать.